10-річного Дениса Валяша на свято ялинки привела мама Мар'яна Валяш. Вона працює у Тернопільській військовій службі правопорядку. Хлопець розповідає, чому прийшов до театру. В дитинстві я читав цю казку, для мене було цікаво, і тепер я прийшов сюди подивитися, щоб, як це буде в реалі виглядати. Зараз відбуваються танці, вовки, троє поросят, ну, тікають, ховаються, це все, це дуже цікаво. Тернопільські актори грають казку «Троє поросят». Її тривалість – 1 година 15 хвилин. Світлана Лесик привезла із Борщівського району 20 дітей. У нас в районі взагалі 20 дітей є сиріт і позбавлені батьківського піклування. Дітки будуть дуже задоволені, бо вони дуже чекали цієї зустрічі і дуже хотіли поїхати в театр. Після того ми хочемо їм організувати трошки похід по місту. Ці діти вперше в театрі. Навіть деякі діти вперше в Тернополі. Свято ялинки для дітей в області відбувається 13-й рік. Організували цей захід працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації. Про це повідомив начальник цього відділу Ігор Чорний. У нас, якщо взяти соціально захищені категорії, чи там діти, які мають певні пільги, у нас є понад 62 тисячі таких дітей, що підпадають під ці категорії. Звичайно, 100% всіх купити цим не можна, ну, але ми стараємося по максимуму таких дітей задіювати до різноманітних свят, а також під час оздоровчого сезону десь їх оздоровити, тобто реалізувати ті пільги, на які вони мають право. Після перегляду вистави діти отримали солодощі та фотографувалися у театральній фотозоні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.